Волиняни, сьогодні наш кордон не порушений, а область під надійним захистом. Ось уже майже рік цей спокій нам гарантують наші військові, які щоденно несуть службу та захищають нас. Але щоб остаточно вигнати окупантів зі своєї країни, нам також потрібно готуватись і готуватись дуже ретельно. А значить постійно посилювати сили оборони. Саме тому Міністерство внутрішніх справ України оголосило про формування 8 додаткових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби. Ці бригади мають посилити українські сили під час майбутнього наступу. Бо головне бажання українців цього року – це перемога. Завдяки союзникам ми нарощуємо військову потугу. А долучившись до нових підрозділів, можна зробити внесок у спільну справу. Їх формування вже почалося. Зокрема, сформований кістяк, який складається із офіцерів-солдат з величезним бойовим досвідом. Але докомплектація цих бригад відбувається винятково з добровольців та вмотивованих громадян. Тож, якщо ви бажаєте вступити до нових бригад, то достатньо прийти у ЦНАП, де запропонують вам 8 бригад на вибір. Обирати лише вам. Це може бути лють, де ви будете битись серед поліцейських, або ж сталевий кордон, аби бути у лавах прикордонників. Зі мною зараз керівники правоохоронних та військових формувань, які більш детально розкажуть про наші відповідні бригади, які формуються. Об'єднана штурмова бригада «Лють» – це воєнізований підрозділ Національної поліції України нового зразка. Її бійці – це вольові мотивовані воїни. Кістяк цієї бригади будуть складати поліцейські, які, діючі поліцейські, які вже пройшли гартування боями, приймали участь в реальних бойових діях. Для інформації, бригада «Лють» – це два штурмових полка, батальйон спеціального призначення, рота спецоперацій. У їхньому арсеналі буде бронетехніка, артилерійські, зенітні засоби ураження. До лав цієї бригади можуть стати всі громадяни України, які виявлять добровільне бажання. Бійці бригади будуть мати пільги та грошове забезпечення, такі самі, як і всі діючі співробітники Національної поліції України. Хочу сказати, що зареєструватися до лав бригади можна, перейшовши на сайт МВС або Національної поліції України в онлайні, або звернутися до рекрутерних центрів, які знаходяться в центрах надання адміністративних послуг на території Волинської області, в місті Луцьку, Ковелі, Камінь-Каширському, Маневичах та Володимирі. В ЦНАПах присутні представники Національної поліції, які зможуть надати консультацію, повідомити більш детальну інформацію про порядок проходження служби та забезпечення в цих підрозділах, а також допомогти з реєстрацією в режимі онлайн, якщо вам це не вдасться самому на сайті. Воїни-прикордонники є складовою сил оборони, які разом з іншими захисниками України самовіддано оборонять нашу державу. Вже час остаточно вигнати окупантів з нашої території. Україна готується до цього ретельно. Наша сила в єдності. Аби посилити українські сили оборони високомотивованими військовослужбовцями, в Держприкордонслужбі України формується окремий підрозділ, бригада під назвою «Сталевий кордон». Це, власне, 15-й мобільний прикордонний загін. Прикордонники перші на захисті держави, наші воїни першими зустріли ворога і продовжують нищити його сьогодні. Ми чекаємо в новий підрозділ мотивованих людей, добровольців, небайдужих українців, хто прагне якомога швидше викинути російських загарбників за межі нашого кордону. Власне, сталевий кордон вже формується, його кістяк заклали підрозділи Держприкордонслужби, які з перших часів вторгнення агресора на сході нашої держави мужно протистояли йому. В рядах підрозділи військовослужбовці, які боронили Азовсталь, виконували завдання на Лиманському, Бахмутському та інших загрозливих напрямках. Для виконання бойових завдань прикордонний загін на озброєнні матиме протитанкові та артилерійські розрахунки. Групи аеророзвідки, також розрахунки ПЗРК. Начальником 15-го прикордонного загону призначено полковника-падителя Валерія Борисовича, Героя України, захисника Маріуполя. Національна гвардія разом з іншими складовими силами оборони приймає участь у відсічі збройної агресії ворога.
на всіх напрямках, де ведуться бойові дії. Гвардійці були серед перших, які приймали участь в обороні Гостомельського аеропорту, міста Києва, Чернігівської області, Сумської області, а також на Донеччині та Луганщині. Приєднавшись до Національної гвардії України, ви будете серед перших однодумців, які готові боронити нашу державу. Перед тим, як ви будете виконувати бойові завдання, з вами буде проведена ґрунтовна підготовка, і тоді тільки після неї ви зможете приймати участь у боротьбі та знищенні противника. Одна із потужних бригад – «Червона Калина», в складі якої герої, які приймали участь в обороні Києва, в обороні Луганщини та Донеччини. Тож запрошуємо всіх бажаючих проходити службу у бригаді «Червона Калина». І на сам кінець – це суто добровільний вибір. Бо для Росії люди – це розхідний матеріал. Для України люди – найбільший скарб. Звідси такий підхід до національної кампанії і рекрутингу. Людей не просто набирають до нових підрозділів структури МВС, а пропонують конкретні і вигідні умови, служби та можливість отримати професію та досвід. Але потрібні спеціалісти, які за допомогою зброї покажуть ворогу дорогу російського корабля. Головна мета компанії – отримати якісно нові, добре оснащені і підготовлені бойові формування. Бригади, які працюватимуть злагоджено, жорстко та безжально заради перемоги України. Тому разом ми сіла, разом до перемоги. Дякую за спільну працю, за спільну роботу. Разом ми сіла і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!